Раміль Агабеков – володар Кубку України з кікбоксингу 2018, голова Всеукраїнської профспілки спортсменів у Миколаєві, член збірної України з кікбоксингу. Олександр Павлюк – володар Кубку України з кікбоксингу 2018, член збірної України з кікбоксингу. Доброго ранку! Я думаю, прокидатися зранку – це для вас вже не проблема, так? Звісно. Розкажіть нашим глядачам, як взагалі, що таке бути переможцем по життю? Таке провокаційне питання, таке філософське, глибоке. Зранку, мабуть, тяжковато. Ну, сначала, в первую очередь, нельзя лениться. То есть, если есть какие-то цели, есть задача какая-то поставлена перед собой, то лень надо убрать, какой-то отложить в долгий ящик и идти к цели. А потом уже, добившись цели, можно и пару дней полениться, отдохнуть. Зрозуміло. Тобто, після перемоги ви одразу так розслабились, так? Чи ні? Пару дней хоть выспались. Чуть-чуть. Но все равно, когда выиграешь, ответственность, чтобы потом в следующих соревнованиях также показать достойный результат и не опозориться. Расскажите тоді нашим глядачам, де взагалі були і що це були за змагання, тому що я в анонсі зовсім нічого не казала. Соревнования проходили в Черкасах, это был Кубок Украины по взрослым. Параллельно там проходил еще турнир по детям. Приехали спортсмены с разных регионов Украины. То есть Рамиль отбоксировал финал с спортсменом из Днепропетровска. У меня были спортсмены с Киева, с Кировграда. То есть, ну, бои были тяжелые. Было больше тяжело в плане, ну, психологически подойти к этим соревнованиям. Відчувалася конкуренція якась? Ну, конкуренція, мабуть, завжди відчувається, але тут, мабуть... Ну, тяжело було в плані того, що Рамиль 2 роки не боксировал. Ну, з моєї сторони, да, 2 роки не боксировал. Це після перерыва мої перші соревнования. І одразу Кубок України, соревнования, на які приїжджають всі сильніші бойці з кожного міста України. Тобто представники збірних команд кожного міста приїжджають на ці соревнования. Ну, отбоксировали, все вийшло. І що вам дає ця перемога? Окрім того, що, звичайно, класні нагороди. Ну, во-первых, ми сразу, можна сказати, бронируємо все місце на год вперед в збірній Україні по кікбоксингу. І от буквально через кілька днів вже починається у нас підготовка к міжнародним соревнованням. Добре, а що було найскладнішого при підготовці до цього змагання? Самое сложное, я думаю, ты согласишься, у нас сгонка веса была. Это самый сложный этап подготовки к соревнованиям, потому что вот я согнал 6 килограмм, Саша согнал 8 килограмм даже. Это было очень тяжело, и ну, соревнования прошли, да, тоже тяжело физически, но морально эта сгонка веса, она истощает очень сильно. Это какая-то главная умова, чи просто так выходит? Не, просто вот, например, я, мой вес это 60 килограмм, когда я боксирую, Сашин вес 81. Но было лето, был отдых, каждый из нас набрал веса, как неплохо, и пришлось гонять. Ну, мы постоянно, мы часто это делаем, и все спортсмены в боксе, кикбоксинге, и во многих боевых видах спорта занимаются гонкой веса. У нас ранкова програма, тому я думаю, що глядачам буде цікаво дізнатися, як взагалі спортсмени розпочинають свій ранок, з чого і взагалі, можливо, якісь змагання у вас зранку самі з собою. Ну, утром просипаємося, кожен у себе вдома бігає, там 3-4 кілометри. Після того там завтракаємо, збираємося, їдемо на тренування. Тобто це як розминка така, так? Да, пробіжка утрення. Потом на тренировке мы, у нас разминка, работа на скакалках, на лапы, на мешки. После этого вечерняя тренировка. Что бы вы, может, порадили початківцям, які зацікавляться цим видом спорту? Приходите, пробуйте, начинайте. У нас в Николаеве сильная школа кикбоксинга, и все тренера, которые являются тренерами по кикбоксингу, это опытные люди, которые сразу вас не поставят боксировать серьезными ребятами, и не нужно бояться, что вы пришли первый раз на тренировку и сразу будете драться и максимально обороняться. То, что многие думают. Приходите, начинайте, двери открыты, США ждет. Зрозуміло. Давайте так, щоб ми трошки
перейшли до справи. У нас Тетяна Макушева вже підготувалася і хочу зробити разом з вами ранкову зарядку. Я думаю, це буде якась і корисна порада для наших глядачів. Можливо, хто ще не все-таки не встиг прокинутись, обов'язково прокинеться. І ось вона, магія телебачення, вже у спортивній формі. Зараз будемо виконувати спортивну зарядку. Ну не можемо ми, чемпіонів, відпустити без зарядки спортсменів, тому зараз давайте приєднуйтесь до нас, повторити. Отже, Рамілю, перша вправа яка буде? Я знаю, що ви нам в короні три вправи свої покажете. Значить, утро починається у чоловіка з того, що він просипається, і, ну, прежде всього, тіло повинно теж проснутися, і серце в першу чергу для спортсмена. Перше упражнення ми зробимо такого роду. Просто станем ноги на ширине плеч. Что касается кикбоксинга, да, будем выкидывать просто руки, прямые удары. И одновременно под каждую ногу будем, как пробежечка, выкидывать ножки. Потихонечку начинаем. Саш, что же делать? Для тебя впервые, я так понимаю. Просто выкидываем и интенсивнее заводим сердце. Вот. Это занятие, кстати, можно заменить скакалочкой. Скакалки тут нет у нас, так что мы заменяем. Мы стрибаем. Наступно вправо. Следующее упражнение – это все удары в кикбоксинге и в боксе так же самое. Uh-huh. Каждая атака проверяется сначала с джеба. Это левый прямой удар. Uh-huh. И каждый джеб наносится с челнока. Челнок – это вот ногами мы движемся вперед-назад. Вот. И вот стойки. Стойки. И выкидываем под каждый вот удар вперед, да, левый. Проверяем, да, соперника. Угу. То есть вот это вот второе упражнение. И третье упражнение давайте, так как мы с джеба уже начали, закончим правым прямым. Это самый эффективный удар, самая эффективная комбинация, можно сказать. Угу. Так что так же самое мы движемся, левый наносим и правый заканчиваем. Вот, движемся, левый, правый. Угу. Движемся, левый, правый. Ну, вот. Ось такі ми тепер спортивні і небезпечні трохи, тепер знаємо, як робити ці рухи. Дякую вам за зарядку. На жаль, дуже мало часу, щоб зробити і дізнатись більш детально. Але я думаю, всі пам'ятають, що ми з Рамілем вже робили зарядку ранкову, тож дивіться, шукайте на Ютубі, дивіться, переглядайте. Дякую вам, хлопці. Я нагадую, нас завітали Раміля Габєков та Олександр Павлюк, володарі Кубку України з кікбоксингу 2018.